Із 1 липня 2021 року ринок землі в Україні офіційно запрацює. Я нагадаю, 28 квітня народні депутати прийняли законопроект про земельну реформу. До цього власники земельних ділянок могли тільки здати їх в оренду, продати або надати в заставу для отримання кредитів. Автори законопроекту впевнені, таким чином відновили конституційне право громадян на розпорядження своїм майном. Для продажу землі необхідно перевірити документи на право власності, а для покупки – мати підтвердження джерел своїх доходів. До 1 січня 2024 року власниками земельних ділянок можуть бути тільки громадяни України. Іноземні інвестори такої можливості поки що не мають. Законом визначено, що право купувати земельні ділянки іноземцями або юридичними особами, які засновані іноземцями, може бути надано тільки за умов такого рішення на всеукраїнському референдумі. Поки що дати такого референдуму не призначено.